Вітання, шановне панство. Один з моїх підписників попросив більш детально показати та розказати, як я реалізував свій дашборд у Home Assistant, бо багатьом він сподобався. Тому сьогодні покажу вам усе по кроках, де взяти цю картку, як її встановити, як підключити свої сенсори DE, сонячні панелі, батарею, мікроінвертори та як зробити ось такий красивий анімаційний PowerFlow дашборд. Мова піде про PowerFlow Card, одну з найкрасивіших та найзручніших для Home Assistant, особливо якщо у вас є інвертор DE або якась схожа система. Покажу, як встановити цю картку через магазин Hacks, як створити окремий дашборд, як підключити сенсори, як зробити анімаційні потоки енергії, як додати Tesla, Home, Grid, батарею та мікроінвертори, як редагувати все через YAML. І надалі, якщо у вас є або будуть якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях або в нашій спільноті на YouTube. Я завжди стараюсь кожному відповісти та допомогти. Ну що, поїхали? Спочатку заходимо в магазин Hacks. В пошук вводимо, що ми шукаємо, а саме PowerFlow Card. Відкриваємо її, ознайомлююсь. Дають вони всю інформацію, що вони тут пропонують, що можна, які тут можна кастомізувати. Ось в цьому місці у вас має бути кнопочка Download. Я на прикладі іншого зараз вам додаточку покажу, як вона має виглядати. Тобто ось така буде блябочка, яку ви маєте натиснути, і Download 2 рази. От. Після цього обов'язково ми не забуваємо зайти в систему і перезавантажити. Тобто в Home Assistant треба після кожної дії, після кожної зміни коду робити рестарт. Він перезавантажується буквально з пару секунд. Далі додаємо новий дашборд, тобто додаємо інформаційну панель. Ми її називаємо, наприклад, в моєму буде це SunDeya. Додаємо піктограмку зараз значка, щоб якось прикрасити наш дашборд, щоб легко було і зручно воно виглядало. Далі ми заходимо в наш дашборд для наступного редагування. Натискаємо редагувати, додаємо нову секцію. Ми можемо тут також або в пошук ввести, що ми будемо шукати, так, він запропонує. Або, якщо ми не знаємо як, шукаємо з того, все, що ми тут встановили. От, знаходимо його. Він зразу підвантажує. Тобто зразу ми починаємо з того, що обираємо, який стиль ми хочемо бачити: компактний, живий або повноцінний. Тут багато різних налаштувань, тут можна гратися, тобто експериментувати. В принципі, всі ці налаштування, стилі, кольори, анімація та краски ми зараз пропустимо, щоб не затягувати відео. До цього можна буде повернутися, ви можете особисто це зробити, коли вже все буде працювати і буде тут бігати і малюватись. Зараз нас цікавить найголовніше – правильно запустити сутності. Саме від цього залежить, чи буде дашборд взагалі показувати дані. Тому одразу переходимо до розділу сутності. І тут у нас є сутності сонячної панелі, батареї, інвертора, навантаження, мережі. Почнемо із сонячного поля. Тут дуже важливий момент. Усе, що підсвічується червоним, потрібно заповнити своїми сенсорами. Якщо цього не зробити, картка просто не зможе отримати дані і буде показувати помилки або пусті значення. Тобто буде все сірий фон. Тобто PV1 Power вибираємо сенсор потужності першого МППТ, PV2 Power другого МППТ, вольтаж, напруга, current, струм і так далі. Якщо у вас DEA або Samsung, більшість цих сенсорів уже автоматично зв'язуються після інтеграції SolarMan або іншої інтеграції інвертора. Просто починаємо по черзі заповнювати все червоне своїми сутностями. Далі переходимо до сутності батареї. Тут же підтягується вся інформація по вашому акумулятору: заряд, розряд, струм, напруга, температура та відсоток батареї. Знову ж таки, усе це, що бачимо червоним, потрібно заповнити своїми сенсорами.
У верхній частини Battery Charge, скільки батарея зарядила за день. Day Battery Discharge, скільки віддала за день. Нижче відкривається Battery 1. І тут вже Battery Power, потужність батареї, Battery Current, струм, Battery Voltage, напруга, Battery Shock, відсоток заряду, Battery Temp, температура батареї. У мене, наприклад, більшість цих сенсорів автоматично підтягнулася із DE через SolarMan, тому тут головне не лякатися кількості полів. Багато з них не обов'язкові, але основні бажано заповнити. Мінімально для нормальної роботи Battery Power, Battery Voltage, Battery Current і Battery Shock. І тоді дашборд вже почне нормально відображати батарею та анімацію потоків енергії. Далі переходимо до сутності інвертора. Тут уже карта бере основну інформацію саме з вашого DEA або інвертора. І знову ж таки, усе червоне потрібно замінити своїми сенсорами. Наприклад, інвертор вольтаж, напруга інвертора, інвертор current, тобто струм, лот, частота. Інвертор Power, потужність інвертора, Grid Power, потужність із мережі. Якщо у вас однофазний інвертор, поля L2, L3 можна взагалі не чіпати, вони потрібні тільки для трьохфазних систем. Також тут є різні додатки, параметри типу Priority Load, Use Time та інше. Їх можна поки не налаштовувати. Для старту вони не критичні. Найголовніше заповнити інвертор вольтаж, інвертор current, інвертор Power, Grid Power і частоту вказати. І після цього дашборд уже починає нормально розуміти, звідки йде енергія та куди вона передається. Тепер переходимо до сутності навантаження. Саме тут можемо реалізувати красиве відображення наших окремих споживачів, наприклад, автокар, будинок, батьки, бойлер або будь-яке інше навантаження. У верхній частині Daily Load Energy – це загальне споживання за день. Далі Sensitive Power – загальна потужність основного навантаження. І нижче вже йдуть окремі блоки. Essentially Load 1, Load 2 і Load 3. І далі сюди ми можемо підключити будь-які свої сенсори. Наприклад, автокар, в моєму випадку Tesla, Home, батьки, серверна, бойлерна, заряджання автомобіля. Тобто фактично ви самі формуєте свій красивий нижній блок дашборду. Наприклад, у мене це Load 1, Load 2 і Load 3, як ви бачили, це Tesla, Home і батьки. І потім це все красиво відображається знизу картки. Якщо у вас чогось немає, не проблема, можна залишити пустим. Картка буде працювати навіть із мінімальними кількостями сенсорами. І останній блок це сутність мережі. Тут уже картка розуміє, скільки ми беремо з grid, тобто з мережі, скільки віддаємо в мережу, та які навантаження знаходяться поза гарантованою мережою. У верхній частині Daily Grid Import, скільки взяли з мережі за день, Daily Grid Export, скільки віддали в мережу. Далі Grid KT Power, це фактично ваш основний КТ-сенсор, те, що стоїть зразу після лічильника, через який інвертор бачить споживання або експорт у мережу. Якщо система однофазна, достатньо тільки першого поля. L2, L3 потрібно лише для трьохфазних систем. Нижче негарантоване навантаження, потужність, no-serial power. І далі можна окремо підключити Load 1 негарантованої мережі, Load 2 і Load 3. Наприклад, бойлер, зарядка авто, кондиціонер, майнінг. Будь-які інші навантаження, які можуть автоматично включати при навантаженні сонця. Тобто, фактично, тут ми можемо вже дуже гнучко розділити, що у нас гарантоване, а що ні. А що навпаки працює тільки при наявності надлишкової енергії. Після того, як заповнене основне червоне поля, дашборд уже почне оживати та показувати потоки енергії в реальному часі. Маємо вже нашу. Ось ми отримали свою робочий такий мінімальний дашборд. Далі ми зробимо, щоб вона була у нас одна на панелі. Робимо таку, наприклад, DEA тест. Ми зараз скопіюємо цей YAML-код. Ну, я взагалі картки створюю за допомогою GBT, і він мені пише кода.
От, опускаємось вниз, додаємо просто вручну вводимо YAML, і ось тут просто банально вводимо YAML-код. І зразу вона бачить всі ці сенсори. І ось що ми отримали. Ми отримали нашу, як ви кажуть, першу деївський дашборд. От. Цю ми можемо тепер видалити. Ну і в принципі ви можете експериментувати, крутити, вертіти далі. Ну, будь-що робити все, що вам заманеться, тут вже залежить від вашої фантазії. У мене була фантазія от створити таке. Тобто, да, змарнував деякий час, спробував, підтягував різні сенсори, сутності, і ну, є натхнення, це у мене для телефону. Тобто, тому вони такі маленькі, щоб я дуже компактно бачив їх, всі ці дашборди на телефону, мав доступ до них. Ось для автомобілів воно теж так гарненько виглядає, коли ти на нього дивишся в телефоні. Ну, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні показати. Тому, якщо будуть питання, я обов'язково кожному відповім. Лайк, підписка, якщо кому було це відео до вподоби. На все добре, па-па.